Запрошуємо на сцену дружину президента України Марину Анатоліївну Порошенко. Саме студенти є символом Харкова, а значить це місто майбутнього. Я знаю, що студентські роки – це завжди пора мрій і сподівань. Це пора пошуку свого місця в суспільстві. Пора пошуку свого першого місця на роботі. Це пора нових знайомств, друзів, а для більшості і першого кохання в житті. Ви живете в часи нових можливостей для України, які, я впевнена, ви обов'язково використаєте. І сьогодні ми чудово розуміємо, що гарячими серцями і талановитими руками української молоді буде написана нова історія України. І я впевнена, що у цьому залі знаходиться розумна, прогресивна, енергійна та ідейна молодь, яка вже в близькому майбутньому буде стояти в авангарді історичних для нашої держави